Оля. Це вітрухомка. Ми вам кажемо привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт. А давайте ми з вами нагадаємо, як нас звати, добре? І скажемо, скільки нам рочків. Привіт, привіт. Ой, говори. Ну, говори. Як тебе звати? Квітка, скільки рочків маєш? Скільки це? Вже два. Два? Молодець, давай мені п'ять. П'ять. Молодець, коти яблучко до Омка і обнімайся зимкою. Привіт, привіт, квітка. Привіт, дякую. Привіт, привіт. Як тебе звати, скажеш мені? Кажи. Ти вже казав? Зендріко. Кажи. Молодець, Андрій. А скільки маєш рочків, Андрійчик? Два. Молодець, давай п'ять. О, привіт, Андрійко. Привіт, привіт. Як тебе звати? Привіт, як тебе звати? Іванко. Іванко, так? Так. А скільки рочків маєш? Так. Два. Давай п'ять. О, привіт, обніматися з Умкою будеш? Зараз ще Андрійчику даємо, так? Умка забувся, що треба до Андрійчика прийти. Прошу. О, дякую. Скучив? Привіт, привіт. Як тебе звати? Як тебе звати? Софія, скільки рочків маєш? Два. Молодець, дядечка. Давай п'ять. Обнімеш Умку? Ось так, молодець, Софія. Скучила також. Привіт, привіт. Як тебе звати? Марія. Марія, а скільки рочків маєш? Два. Ой, дякую, давай п'ять. О, привіт, обнімаємося? Ось так, також скучила. Супер. А давайте ми з нашою Умкою поспіваємо. Покажемо, де наші доленьки. Доленьки кажуть привіт. Привіт, привіт, привіт. Плескаємо доленьки і співаємо. Добрий день, добрий день, добрий день скажу. Як рано чемненько до мами біжу. Тут очка, тут личко, тут ніс. А тут губи. Губки? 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 Де губки, Андрійко? Губки, губки. Тут маю два вушка, а там білі зубки. Де зубки? Зубки. Які гарні зубки! Супер! Давайте поплескаємо! Так гарно! Співаємо далі. Молодець! Співаємо далі. Співаємо. Добрий день, добрий день, добрий день скажу. Як рано чемненько до татка біжу. Тут пальчик, долонька. Плече, плече, плече. І рука. Одна ручка і друга ручка. Тут маю дрі. Там є п'ята. П'яточка? П'яточка! Одна і п'яточка? Друга п'яточка. Дві п'яточки полетились, так? Полетили п'яточки! Молодці! Давайте поплескаємо, молодці! Гарно! Супер! А де ваші пальчики? Наші пальчики вміють бігати, як павучки. Ось так. І ховатися з спинку. Нема! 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 Вони знову вийшли погуляти, біжать, біжать, біжать. І заховалися знову. Нема? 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 І знову вийшли погуляти. І пішли всіх лоскотати. А давайте ми пригадаємо нашу пісеньку про долоньки. Давайте. Давайте долоньки, показуємо долоньки і співаємо. Я маю дві ручки і ними працюю. Я маю дві ніжки і ними танцюю. Я маю два вушка. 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 І ними я чую.
очима, очі. Закриваємо. Дивлюся на світ. Захвались. Ку-ку. Відкрились. Захвались. Ку-ку. Відкрились. Так. Коли ми закриваємося, ми нічого не бачимо. А коли відкриваємося, ку-ку, я вас бачу, і ви мене бачите. Носом. Я нюхаю. Ану, понюхали. Ротом смакую. Як мама сміється, я бачу. Очима я бачу і чую. Гладим себе по голівці. Я справжній розумник, Софійка. І зовсім великий. Плескаєм долоньки. Сміхнися, мій Боже, мені. Давайте вам плескаєм. Так гарно. Давайте ми ще й жабок трошки розвеселимо, добре? Тому що жабки дуже розчарувалися. Погладимо ніжки, помасуємо пальчики на ніжках. Пальчики. Матвійку, де пальчики? Так, пальчики на ніжках. Гладимо ніжки. Дві маленькі сірі жабки мили в ріці свої лапки. Мило мучилось, терпіло. Шу. У воду. І поплило. Так, а тепер стукаємо, Іванку. Засмутились дуже жабки. Тук-тук-тук. Обрудні лишились лапки. У нас тут. Погладили ніжки. Ой-ой-ой, лапки в жабки брудні. До нас прийшов хлопчик, як його звати? Так само, як тебе, як ви його звати? Андрійко! Так, хлопчик Андрійко прийшов і дівчинка Оленка. Вони прийшли до нас розповісти, чим же ж вони відрізняються. Вони хочуть сказати, що як вдягається дівчинка, як вдягається хлопчик, що вони люблять, що не люблять, добре? Але ми спочатку один одному, можна мама з татом, сказати, хто ми. От, наприклад, я хлопчик чи дівчинка. Ти хто? Дівчинка? Так. Ти хто? Хлопчик! Квіточка, ти хто? Дівчинка. Так? Андрійко, хто? Андрійчико, хто ти? Хлопчик. Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. А Іванко? Хто? Хлопчик. А дівчинка? Хлопчик. Добре, що біля Олі сидить. Олі все чує. Добре. Давайте ми подивимося, що ж вдягнута дівчинка. Що це в неї таке на голові довге? Які гарні довгі косички. Яке гарне довге волосся. А який капелюх? Ви подивіться тільки. Гарні резиночки, правда? Бантики дівчатка носять. І вона одягнута в дуже красиве платтячко. Так? Так. А скажіть, а хлопчик буде носити платтячко? Ні. Не буде носити платтячко, він носить штанята, так? Носять штанята хлопці. І дуже такі кофти з капішонами. А Андрійчик в сорочках ходить, правда, також дуже красиво. Дуже гарний. Так, Іванко, в тебе дуже красиві спортивні штани. Дуже красиві штани. Де штани? Покажи, де твої штани? От тут є штани, так? Добре, я хочу вам сказати, що навіть іграшки дівчатка і хлопчики вибирають різні. Так? Так. Але ми зараз з вами роздивимося, які ж іграшки люблять хлопчики і дівчатка. Погоджуєтесь? Давайте заглянемо в наш бокс. Але хочу спочатку вам показати таку картинку. Бачите? Там є дівчатка і хлопчики. Дівчатка будують пірамідки різними кубиками, так?
м'ячиками копають. А дівчатка що? Ляльки витягають, правда? Також будують, допомагають хлопчикам будувати, напевно, якийсь будинок для принцеси. Так? Так. Давайте ми тоді заглянемо в наш бокс. Чим же ж бавляться хлопчик і дівчинка? Там дуже багато різних іграшок. М'ячик, посвідка м'ячик. Кубики, правильно. А що буде брати? О, машинка. Батономішалка, так? А ну тримай. Так, машини. Хлопці одразу подавали машини, м'ячі. А дівчатка іграшками м'якими бавляться. Бачите, як ми швидко розподілили хто як кого. Ура! Є і чашки. І тарілочки. М'ячик маленький. На. Прошу. Дивися, як віднесла ваша чашка. Чашечки, ти любиш? Є. І ти любиш. Ось так. Кубики. Можна збудувати щось. І яка буде багатоповерхівка? Бери, бери. А дивись, я покажу, як це ще купувати. А потім підемо туди. А є ще такі пазлики. Пазлики. Доріжку можна зібрати. Так. Дивись, Андрійку. Пазлики. Прошу. Бачиш? Йдеш до нас? Бачиш, скільки багато м'ячів? Покажу тобі. Андрійку, треба. Ось, ще тобі даю. Що хлопці дуже люблять отакі цвяхи, правда? Забивати і закручувати гвинтики. Так? Ось грушки. Так. Будеш крутити? Крути. Бери крути. Бери крути. Ну, крути. Так. Собачка, розбавишся собачкою? Бавишся? Ні, не бавишся. Не бавишся. Машиною? Так. І м'ячиком. Що тобі дати? Що ти хочеш? Машинку? Ти щось хочеш цікаве? Дай ту машинку. Дай машинку. Дай машинку. Але тут тільки. Тут дай столу. Вона дуже важка. Так? Клас. Будеш бавитись жирафкою? Ні, навіть не подивлюсь, правда? Будеш, панечко? Жирафа. Так. Складаємо сюди іграшки всі їхні. Допомагай збирати. Так, туди кидаємо. Допомагаємо Оленці. А того? І не можеш справитись? Накидай того. Чи ж не причіпляється? Туди кидай. Ось сюди, так, п'ячик. Іванко, став сюди, машинка. Клади машинку, клади. Став поїзд. І закриваю. Добре, закриваю, потім ми. Все, так. Так, хлопчик забирає іграшки. Хлопчику кажемо папа. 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 Я бачу. Так, хлопчик забирає іграшки, каже папа. Папа. Давай дівчинка. А дівчинка дуже любить намисто. І нам потрібно з вами зробити для дівчинки Оленки намисто. Я маю ось такі палочки. Ось палочки, які там є. Ого! Тобі зараз до дочки достала. Які це кожен? Які тобі кожен? Червоний.
Прошу. На цю ниточку нам потрібно нанизати, бач, тобі дуже відповідальний даю ниточку, нанизати великі намистинки. Дивіться, які вони, наскільки великі, ви подивіться самі. Нам потрібно, те, в кого є трубочка, паличка грубша, тому оці кола не влазять. Майте на увазі. Паличку подивитися. Давай, давай. Ти собі бери ось такі. Давай, це не знаю. Ти це візьми. Так, посмотри. Давай ще. Треба ще бери. Бери перші. І робити таке гарне. На мисто робимо, дівчинці, галенці. Давай ще бери на силі. На запуталися, давай ще. Давай ще. Можна я тобі допоможу? Давай я буду тримати, а ти будеш нанизувати. Прошу. Тримай. Нанизуй сюди, в дирочку. Тут є дирочка, дивись. Давай ту отку синю. Ні, давай кульку. Давай кульку в дирочку. Не влізе. Це кулька не влізе туди. Яке красиве намисто зробила Софійка, ляльці. Немає, а де намисто для ляльки? Немає. Немає. Ні, то не наше, то не наше. Давай не поміряємо. О, яке велике гарне намисто в квіточки. Так, зробили, кажи, і все. Андрійчика, гарна намисто! А в Андрійчика де намисто? Андрійко, де намисто? Дівчинці! Посадили дівчинку, ото в неї намисто на кожен день вистачить. Все, ми вам дякуємо. Ми один одному плеснемо до Оленки. І ми з дівчинкою Оленкою запрошуємо вам за столик. Сьогодні ліпимо. Сьогодні ліпимо. Два рази. Ось так. Один, два. Тільки однією ручкою. Однією. Іванку, однією. Стукаємо. Один, два. Другою долонькою. Один, два. Один, два. А тепер двома долонькою. Один, два. Молодець. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Молодці, ми старалися. Піснемо долоні в кулачок. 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 Тук-тук-тук сваряться. Тук-тук-тук сваряться. Ми сварливі кулачки. Забіяки малючки. Цілий день сварилися. Тук-тук-тук. Помирилися, обнялися, покотились. І розбіглися. До неї хтось прийшов. Сьогодні до нас прийшов. І хлопчик, і дівчинка. Але вони дуже один одному подобаються. Дівчинка цьомає хлопчика, правда? А як ви цьомаєте? Ось так ма, ма, ма. Дуже гарно цьомаєте, дуже красиво. І так само дівчинка цьомає. Але вона цьомає три рази. Один, два, три. Спробуємо порахувати?
Давайте, ось три рази буде цього йти. Дівчинка. Вона буде цьомати три рази. Зараз буде показати один. Це перший раз. Цьомає один раз. Один. Один. Шукаємо один. Один. Шукаємо два. Тут, а в тебе? Два. І шукаємо три. Три. Цьому є один. Два. Два. І три. Ми опа-па. Папа. До побачення, дійку. Папа. Папа. Кажи папа. Ням-ням. Коти яброчка. Кажи легенько, так легенько. Кажи папа. Папа. Ой, дякую. Кажи папа. Я цьому. Папа, обнімашки. Обнімашки. Папа. Папа. Цьому папа. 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 А цьому дашу мучи? Дякую. Обнімай. Не хочеш обніматися? Ні, не хочу обніматися. Не хочу йти. А давайте ми з Бубою поспіваємо до побачення. До ласки, співаємо. До побачення, до побачення. Зустрінемося скоро, до побачення. Зустрінемося скоро, до побачення. До побачення! За папа? За папа зробив. Гарно, гарно, гарно подивитися. Які гарні поцілунки. Це папа? Роби це папа. Роби це папа. Роби це папа. А це папа? Це Оля, ми це папа. Роби це папа. Папа.